Участь у конкурсі брали учні шкіл та училищ Миколаєва віком від 10 років. Натан Ткаченко – один з учасників. У його команді було шестеро школярів. Посіли друге місце. Розповідає про тематику конкурсної роботи. Життя. Що залишаємо після себе? 17-річна Валерія Чоловська навчається у Миколаївській загальноосвітній школі номер 3. Її плакат визнали найкращим у конкурсі. Я намалювала нашу планету, і на якій зображено дерево. Дерево є прототипом усього живого на нашій планеті. Це люди, тварини, рослини. І на задньому плані намалювала одну з найважливіших, на мій погляд, екологічних проблем – це забруднення повітря. Хоча, на мій погляд, кожна екологічна проблема взаємопов'язана між собою. Проблема не тільки в екології, але й вважаю, що проблема у нас самих, тому варто починати тільки з себе. Конкурс організували співробітники Миколаївського обласного краєзнавчого музею. Розпочався 1 жовтня. Участь брали 27 команд. Перший етап – вікторина, другий – виготовлення плакатів, третій – екоакція. Кожен етап оцінювали окремо. Людина над природою панує, сучасні технології планує, щоб споживати більше від природи, підкорює її красу і вроду. Колись природа відповість сюрпризом і виникне екологічна криза. А може катастрофи ми уникнемо? А може берегти природу звикнемо? Мета цього конкурсу – привернути увагу до екології, привернути увагу до проблем, пов'язаних з екологією, також показати красу нашого краю, сказати, що треба охороняти довкілля, бо червоною строкою по проєкту проходить думка, не вимремо ли ми як динозаври, якщо не будемо охороняти наш дім, що трапиться з людством, якщо і надалі так буде забруднювати нашу планету. За словами Марії Камінської, екопроєкт виправдав сподівання організаторів та зацікавив школярів. Тому планують організувати конкурсну програму і наступного року. Володимир Степанов, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.